ти. 72 години, щоб привезти скаженого рокера. Злітаєш до Лондона та забереш його. У Лас-Вегас. Ти впораєшся? Добре. Та залишитись. Пробачте, перепрошую. У нас обмаль часу. При здоровому глузді. Ти колись пив абсент минулого століття? Ні. Салют, прокинувся? А котра година? П'ята ранку, пробіжимося? Ти жартуєш? Втеча з Вегаса. У п'ятницю о 21:30 на НЛО ТВ.